Глядачам YouTube-каналу «Всевидяче око», вітання від Козак System, від мешканців Другобича, від усіх українців, які сьогодні в Русі спротиву проти Російської імперії. Дивіться українське, слухайте українське, шукайте правду, але ту правду, яка цінна нам, українцям. Слава Україні! Героям слава! Ти їх бережи, мене не жалій, я вже на межі. Ти бачила все, тут мого нема. Тут тільки вогонь і свіжа сова. Моє серце сталь, моя кров азов. Не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Бачу я очі твої, повір, тут ми всі не смертно живі. Повір, що я чую молитву твою, за тебе, за неньку, за вас тут стою. Моє серце сталь, моя кров азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов, воскреснемо знов, воскреснемо знов.